Мільйон гривень сплатив власник автозаправки на проспекті Миру Чернівводоканалу. За ці кошти комунальне підприємство змогло перенести магістральний водогін з території заправки на нейтральну полосу і таким чином забезпечити безперебійне водопостачання мешканців сусідніх будинків. Коли будувалась автозаправочна станція, вони отримали технічні умови. Було прописано, що вони повинні були винести водогін за межі заправки. Цього вони не зробили. В цьому році була дуже серйозна аварія, порив. Це магістральний водогін діаметром 500 мм, там через 500 метрів насосна станція водогону Полуботки. От. Були дуже великі серйозні витоки води, ми не могли справитись з аварією, тому що вона була на водогоні, яка проходить через територію ВОХ. Нагадаємо, тоді під час аварії без водопостачання залишилося кілька кварталів. Аби дістатися до аварійної труби, довелося прибирати з території газову заправку, яка стояла на водогоні. Питання врегулювали з власником заправки мирним шляхом. А от з державою Чернівводоканалу судитися, скоріш за все, доведеться. Мова йде про пеню, яка нарахована на той кредит, який підприємство взяло у валюті ще за попереднього керівника під гарантії держави. Позиції Мінфіну щодо нарахування пені немає. Є закон спеціальний, який був прийнятий при введенні карантину, які унеможливлює нарахування пені. Але ще до цього держава нарахувала пеню Чернівводоканалу більше мільйона гривень за попередню затримку платежів за кредитом Світового банку. Треба звертатися з цього приводу до суду з такою аргументацією дуже простою, що держава є гарантом по кредиту, держава, але в особі НКРКП вчасно не підняла тарифи при піднятті заробітної плати і ціни з електроенергії. Копійки, які йшли на погашення кредиту, використати на виконання урядової постанови. Зараз держава його штрафує за те, що він не погасив вчасно кредит. У той же час Чернівводоканалу за відсутності ресурсів доводиться ліквідовувати аварії на каналізаційних та водопровідних мережах міста. Аварійні ділянки каналізаційного колектору на Цілковського Самоквасова та проспекту Миру Котляревського переклали. На київській роботи теж завершуються, повідомив Сергій Малявко на оперативній нараді у мерії.